сьогодні в програмі «Мить істини». Огляд-конкурс названо кращу сільську пожежну команду Вінниччини. Фестиваль дружин юних пожежників. Хто представлятиме область на всеукраїнському конкурсі? Блискавка – небезпечне видовище. На Вінниччині пройшов традиційний огляд-конкурс місцевих пожежних команд. 16 сільських пожежних підрозділів області з'їхалися на базу аварійно-рятувального загону спеціального призначення, аби показати себе та випробувати свої сили в умовах, наближених до бойових. Всі хлопці, які сьогодні приїхали, всі достойні цієї перемоги. Але думаю, що будемо боротися, треба мати надію. Готувалися ретельно, можна сказати так, зараз проблема з паливними матеріалами, проблема з постачанням запчастин, техніка стара, але стараємося утримувати на довжному рівні і готуємося до змагання. Ну, змагання – це таке, а саме головніше – це для своєї праці, щоб у нас було все в порядку. Головний рятувальник області Руслан Шевчук зазначив, підтримувати нині боєздатність сільських пожежних команд непросто. Проте їхнє існування надзвичайно доцільне, адже вони зазвичай першими прибувають на місце події і виконують 30% рятувальних робіт. Сюди прибуло сьогодні 16 місцевих пожежних команд. Їхнє основне завдання – це для того, щоб переглянули наші офіцери становище автомобільної техніки, матеріальні засоби, які знаходяться на цій техніці, оглянути технічний стан автомобілів, подивитися на формений одяг особового складу місцевих пожежних команд. Це цивільні люди, які нам допомагають у випадку тої чи іншої пожежі, чи якоїсь іншої другої надзвичайної ситуації. Вони також, якщо вони поруч знаходяться, вони виїжджають і виконують свої завдання. Доцільність їхнього існування необхідна. Тому що на сьогоднішній день місцеві пожежні команди, вони знаходяться всі в селах. Їх в нас на сьогоднішній день 33 одиниці, 33 місцеві пожежні команди. Це команди, які в основному виконують 30% тої роботи. Це гасіння пожежі, це інше стихійне лихо, яке виконує і наша державна служба, в даному випадку щодо нашої області. 70% – це виконує державна пожежна охорона, 30% – місцева пожежна охорона. В цілому ми виконуємо задачу так, що хто ближче знаходиться, той виїжджає перший, а вже після цього, хто далі, сосредотачується відповідно на це саме місце, де проходить пожежа, і вже масово здійснюється тушіння пожежі чи чогось іншого. Якби не ці огляди конкурсу, ми б не знали їхній рівень підготовки. А так ми просто бачимо один норматив, другий, хто краще, хто гірше. Одні дивляться на других, що треба в першу чергу робити. Другі дивляться, що не треба робити в таких випадках. Тому ці огляди конкурси, вони і є конкурси. І огляди, щоб побачити реальний стан справ. Пожежна команда села Баланівка Бершицького району має чи не найкраще в області технічне обладнання серед місцевих підрозділів. Тривала співпраця бершицьких рятувальників зі своїми польськими колегами дала гарні результати. Наше МПО вже існує четвертий рік завдяки нашому голові. Ми відкрили це депо пожежне, а також завдяки допомоги польських наших колег, з якими ми вже співпрацюємо більше 10 років, нам поставили трошки, допомогли поставити обладнання. Ну і взагалі своїми силами ми наладили вже працю в нашому депо. Протягом цих років виїздили на 38 пожеж, було ліквідовано нами. Якщо все тихо і спокійно, дякувати Богу, то ну, є роботи, бо це є село і взагалі, як в селі, багато роботи для пожежників. Створили ми свою добровільну пожежну дружину, запрацювалося так, воно закрутилося. До речі, польська сторона у 2011 році, у липні місяці, привезла нам додаткове обладнання ще, ну, так, якщо говорити це у гривнях на нашу валюту, це десь на 140 тисяч гривень. Сюди входить генератори, мотопомпи, один із автомобілів, до речі, обладнані мотопомпи, у нас два автомобілі на балансі, ГАЗ-53 і ГАЗ-66. ГАЗ-60 також удосконалили. Ну, мені приємно, звичайно, що люди так про мене відгукуються, мої підлеглі, але це завдячуючи все їм, це їхня праця, моя тільки ініціатива. Ми завжди спрацьовуємо
першими виїжджаємо відповідно на такі виїзди. У нас є система оповіщення, правда, по телефонному зв'язку, по мобільному. В плані вдосконалитися в цьому плані, знову ж таки, саме основне, що на селі, яка проблема, щоб діяла система оповіщення. Учасники змагань демонстрували журі стан пожежно-технічного обладнання та професійні навики з оперативного розгортання пожежного автомобіля. Перше за все, це наполегливий труд, заняття з особовим складом, відпрацювання на мотиві по пожарно-прикладнім спортові і обидіна щоденна праця МНС. Важко, звісно, готуватися, тому що пожежі багато, ліквідація надзвичайних ситуацій. За підсумками обласного етапу конкурсу, кращою місцевою пожежною командою Вінниччини стали рятувальники з Турбова. Переможці отримали в подарунок бензинову електростанцію. Друге місце посіла Стрижівська сільська добровільна дружина. Їй вручили мотопомпу. Третє місце вибороли бершицькі рятувальники. Їм презентували два переносних ліхтарі. Усі вогнеборці були нагороджені дипломами та подарунками. Цими днями за ініціативи Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області проходить обласний етап 20-го всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників. Учасники змагань демонструють свої таланти, спритність, мітливість та знання правил з безпеки життєдіяльності. По завершенню обласного етапу переможець отримає право представляти Вінницьку область на всеукраїнському рівні. Блискавка, блискавиця, зірниця, громовиця, грімниця – усе це назви та синоніми природнього явища за словником. У житті ж електричний розряд між хмарами або між хмарою та землею. Останнім часом почастішали випадки надзвичайних подій, пов'язаних із враженням людей блискавками. Так, з початку року під час дощів, під час злив та гроз загинуло 2 людини, травмовано 5. Причиною враження людей блискавкою є порушення правил безпеки під час грози. Ураження блискавкою виникає під дією потужних електричних розрядів – до 10 тисяч кВт. Окрім цього, діє звукова, повітряна та вибухова хвиля. Блискавки утворюють в атмосфері електромагнітні коливання, так звані атмосферики, які перешкоджають радіозв'язку, особливо на довгих та середніх хвилях. Дуже небезпечно під час грози знаходитись на відкритій місцевості, ховатися під самотніми деревами та металевими конструкціями. Примітно, блискавка ніколи не влучає у кущі. Не можна бігати, купатись у водоймі, пересуватися щільною групою, перебувати біля багаття, користуватися електроприладами та мобільними телефонами. Аби уникнути враження блискавкою, слід пам'ятати елементарні правила поведінки під час грози. Потрібно уникати високих дерев і пам'ятати при цьому, що ймовірність враження людини блискавкою прямо пропорційна висоті дерева. Якщо блискавка застала вас у полі, необхідно знайти якусь низину, рів або яр і сховатися там. Також ймовірність враження блискавкою залежить від площі дотику людини із земною поверхнею. В таких випадках краще тримати ноги разом, присісти і прижати до себе голову. Ні в якому разі не можна сідати на землю або лягати. Якщо блискавка застала вас під час відпочинку на воді, або в човні, або під час купання, необхідно як можна швидше дістатися берега, не розмахувати при цьому руками і не бігти. Якщо блискавка застала вас під час сільськогосподарських робіт, потрібно позбавитися усіх металевих предметів, а також тих предметів, які мають металеві закінчення. Слід відкласти в сторону лопату, сокиру, вила, інші предмети та сільськогосподарський реманент. У разі влучення блискавки в людину слід пам'ятати, що її можна врятувати, адже в більшості випадків блискавка проходить по поверхні тіла людини. В таких випадках слід покласти людину на землю, зробити їй штучне дихання і непрямий масаж серця. Варто пам'ятати, що до приїзду лікарів не можна зупинятися робити ці реанімаційні заходи, тому що людину можна врятувати перші 10-15 хвилин. Пам'ятайте, під час грози треба остерігатися не дощу, а блискавки.